Сьогодні вранці ми проїхалися автобусом 12-го маршруту. Водій Микола Островський говорить, через те, що вся вулиця Шмідта в ямах, час проїзду від кінцевих зупинок затягується і за встановленим графіком курсувати не вдається. Вместо того, чтобы ехать полчаса, с конечной до конечной ездишь 40 минут. Это перерасход горюче-смазочных материалов. Ну и вообще, весь день работаешь в таком напряжении. Постоянно ждешь какого-то сюрприза. Незважаючи на те, що автобус, до якого ми сіли, комфортабельний та великий, навіть у такому транспорті відчувається, в якому жахливому стані проїжджа частина. Люди, які щоденно проїжджають цим маршрутом, говорять, що вже й слова закінчилися, аби виразити все невдоволення станом міських доріг. І якщо інші ділянки хоч якось ремонтують, то про вулицю Шмідта наче забули взагалі. Видите, какое состояние? Как после войны. Если немцы приедут, скажут, что после войны еще не было ремонта. Страшно, что творится у нас на дорогах. Кошмарные. Каждое утро так едем. И боимся, что попадем в аварию. Дороги кошмарные. Ходить невозможно, если пешком. Что тротуары, что дороги. Аби хоч якось об'їхати ці глибокі ями, водіям доводиться робити складні маневри та порушувати правила, виїжджаючи на зустрічну смугу. Вот здесь, в этом районе, тут вообще проехать невозможно. Тут уже такие ямы выбиты. Вот сейчас они залиты водой. Вода постоянно стоит и уже не знаю, что делать. Или вообще эту улицу поставить автобус поперек, перекрыть движение. Может быть, тогда что-то там до кого-то можно будет достучаться. Страждають від такої їзди і транспортні засоби. В першу чергу виходять із ладу ходові механізми та колеса. А деякі ями настільки глибокі, що завдають шкоди і кузовам авто. А все це значно б'є по кишені автовласників. Коментарів стосовно стану проїжджої частини по вулиці Шмідта від будь-кого з представників міської влади ми не отримали.